21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи, що об'єднав дві знакові події – Помаранчеву революцію та Революцію гідності. У цей день, 21 листопада 2013 року, розпочались перші протести української громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. Події розгорталися стрімко – від мирних зібрань студентства до масових мітингів, палаючих шин та коктейлів Молотова. Тоді у столиці, відстоюючи гідність українського народу, загинуло 6 осіб з Тернопільщини. Сьогодні на площі Героїв Майдану у Тернополі зібралось чимало людей. Більшість із них були на Майдані. Ярослав під час Революції Гідності втратив руку, захищаючи молодих людей від світлошумової гранати. Чоловік каже, про такі події потрібно пам'ятати завжди, а не лише у цей день. Ми на Майдані поміняли світогляд наших людей. Вони почали думати трошки по-новому. Ми не всіх змінили. До влади допустили тих, хто причетний до розстрілу, і вони просто покриваються. Зараз за 2 місяці виходить срок давності, і це все забудеться. І мені дуже прикро, коли про Майдан згадують тільки в річницю. Тернополянка Олена зі смутком згадує про Революцію Гідності, адже на Майдані втратила близького родича. Каже, сьогодні її переповнюють двоякі емоції. Гордість за наш український народ, який не хотів бути рабами і служити владі, такий невідповідній. Хотіли виборювати кращу Україну, виборювати європейське майбутнє. Тому гордість і біль викликає в мене сьогоднішній день. Я вважаю, що їх взагалі не треба забувати і далі продовжити боротьбу до тої пори, допоки Україна не буде вільною. Олексій також був на Майдані. Одразу по завершенню Революції Гідності чоловік поїхав захищати кордони України на Схід. Каже, що вважає це своїм обов'язком. Порахував так, що як всі нормальні мужчини мають то зробити, я повинен був то зробити. Так вже кажу, 3 роки вже. Бо ми не вірили в то краще, то ми би то стараємося, щоб було все краще. У Тернополі заплановані також інші заходи, присвячені вшануванню громадянського подвигу учасників Помаранчевої революції та Революції Гідності. Зокрема, флешмоб «День гідності і свободи кроку Європу» та урочисте відкриття меморіальної дошки бійцю АТО Юрію Наливайчуку у Тернопільській школі № 9. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.